Вітаю в ефірі новини у студії Руслана Ткачук та сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. Плюс 38 випадків COVID-19 зафіксували на Вінниччині за добу. Три скриньки довіри встановили у Вінниці. На кілометр продовжать тролейбусну лінію у мікрорайоні Тяжилів. Рятувальники з'ясовують причину пожежі на складі вторсировини на вулиці Чехова у Вінниці, розповіла Суспільному речниця рятувальників області Оксана Скришевська. Пожежу гасили 20 рятувальників та 5 пожежних машин. Скришевська каже, горіла макулатура, вогонь знищив близько 400 квадратних метрів площі складу. У Вінниці від сьогодні через скриньки довіри можна анонімно звернутися до поліції. Діти можуть надсилати листи із проханням допомогти, якщо зазнають домашнього насильства або булінгу, розповів Суспільному начальник управління превентивної діяльності Ігор Волокітенко. Де встановили такі скриньки, Юлія Вознюк розповість. Це відео у Суспільному надала поліція області. На ньому вінничанка розповідає про свого чоловіка, який бив її та двох малолітніх дітей. Жінка ховає обличчя і відмовляється називати ім'я. Вони хоч і не обзивав. Він обзивав їх. У дітей раніше стрес був, вони боялися його, навіть у лікарні лежали. Діти знають, що коли батько приходить п'яним додому, то вони навіть школу пропускали, щоб бути зі мною. Боялися мене лишати одну із ним, то ми получали усі разом. Нині чоловіка заарештували, а мати з дітьми проходить реабілітацію. За словами начальника управління превентивної діяльності Ігоря Волокітенка, від початку року в області зареєстровано 80 звернень щодо насильства над дітьми. Чотири з них – випадки домашнього насилля. Додає, аби діти могли повідомити про свої проблеми поліціянтам без візиту до відділку, у місті встановили скриньки довіри. Цей проєкт спрямований для того, щоб не тільки батьки виконували свої обов'язки, а вихователі, керівники навчальних закладів, які безпосередньо дивляться за дітьми в період проведення навчального процесу, задля того, щоб дитина мала можливість повідомити про те, що у суспільстві, в якому вона перебуває, будь-хто з її однолітків вчиняє протиправні дії. Такий соціальний проєкт розробили працівники ювенальної превенції. За словами Волокітенка, у листі потрібно вказати свою адресу та телефон. Уся інформація конфіденційна. Якщо ми отримуємо відповідне звернення дитини, яке не буде входити до компетенції та повноважень національної поліції, воно разом з органами місцевої влади буде направлено в відповідний орган для того, щоб її, якщо це соціальні якісь проблеми. Скриньки безкоштовно надала Вінницька філія Укрпошти. Встановили їх, зокрема, біля дитячих майданчиків. За словами її очільника Володимира Шалавінського, аби перехожі не змогли дістати звідти листи, скриньку опломбували та зачинили на ключ. Раз у тиждень її відкриватимуть поліціянти. Їх не можна відкрити там спеціально, так само, як в Укрпошті. Рамка, яка дозволяє виймати кореспонденцію, нескільки не було потрачено, шукали ящики, обробляли всі разом. І робили. Тобто тут тільки ентузіазм, а то, що фарба, все інше, це неважливо. Психологиня Анна Катрук каже, проєкт дасть результати, якщо до нього підходити комплексно. Ці скриньки довіри можуть стати пасткою, тому що дуже багато, ну, наприклад, у батьків можуть якось сприйняти це як покарання, як те, що їх прийдуть контролювати. А дуже часто вони так поводяться, тому що вони не знають, яким іншим чином. Тому дуже бажано, аби цей проект був комплексний, аби допомогли психологи, соціальні співробітники, направили такі сім'ї в корекційні групи, щоб дали змогу по-інакшому спілкуватися і дати змогу впоратися зі своїми почуттями, зменшити свою імпульсивність, агресивність. Поки що у місті встановили три таких скриньки – на вулиці Грушевського, площі Космонавтів та Фонтанній. У планах облаштувати ще дві таких у місті та декілька в області. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. На Вінниччині 38 нових випадків COVID-19 за добу. Це на 17 більше, аніж учора. Від ускладнень, спричинених коронавірусною інфекцією, за добу померли двоє людей – чоловіки 50 та 83 років. Від початку ж пандемії на COVID в області занедужали 3272 людини. З них 2477 пацієнтів одужали, 70 померли. На тепер хворіє 725 людей. Яка ситуація по району? Можете подивитися на цій карті. Це ранкові дані обласного лабораторного центру.
1616 нових підтверджених випадків коронавірусу в Україні. За минулу добу до лікарень потрапило майже 300 українців, померли 27 людей, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Ситуацію по регіонах ви зараз бачите на екрані. Найбільше нових випадків на Харківщині, далі йдуть Львівська та Чернівецька області. Загалом від початку спалаху, за офіційними даними, маємо понад 94 тисячі хворих. Майже кожен другий пацієнт уже одужав, а 2116 людей померли. Прокладають комунікації та заливають фундамент. У Вінниці продовжують тролейбусну лінію у мікрорайоні Тяжилів. Роботи розпочалися 13 серпня. За словами директора Вінницької транспортної компанії Михайла Луценка, тролейбусну лінію продовжують від зупинки Лугової до СТО «Вінничина Авто», що на Ватутіна. Коли за цим маршрутом курсуватимуть тролейбуси, дізнавалась Тетяна Щегловська. Руслан Балабей у мікрорайоні Тяжилів живе 10 років. Каже, аби громадським транспортом дістатись до роботи, витрачає годину. Додає, через пандемію в маршрутку сісти неможливо, тому доводиться йти пішки до кінцевої тролейбусної зупинки. У нас проходять маршрутки там 3А, 3Б, але одна маршрутка їде з Гонта, вона вже повна. Тобто зараз у нас про епідемію, тобто, ну, беруть тільки маршрутку сидячі місця. Тобто це вже є незручно добратися, що маєте вже виходити сісти на роботу, за годину треба виходити, бо ти дійсно не співаєш. Пішки до Лугової сьогодні діставалася і Наталія Піщаліна. Каже, такий маршрут у неї щодня, бо їздить на водійські курси і відводить 5-річного сина до садочка. Дуже незручно йти з дитиною, особливо коли потрібно в садочок відвести чи якась негода. Тому ми проходимо до кінцевої і тут вже на транспорт сідаємо, під'їжджаємо до садочка, до школи. Якщо дощ, сніг, а дитина маленька, дуже важко і дуже і літнім людям я бачу, що їм незручно. Аби зробити життя у мікрорайоні комфортнішим, каже волонтерка Лілія Дешкант, разом із мешканцями створили платформу, де можна було обговорювати проблеми на Тяжилові. Усе це в рамках громадської ініціативи «Мій новий Тяжилів». Для того, щоб у нас були зміни, ми повинні об'єднати мешканців. Тому ми зробили таку платформу, там, де мешканці можуть і спілкуватися один з одним, і щось радити. І якісь, якщо проблемні питання ми вирішуємо або між собою, або ми звертаємося до Вінницької міської ради, і коли це звернення робить не одна людина, а цілий мікрорайон, це вже набагато краще. Торік мешканці мікрорайону звернулися до мерії з проханням продовжити тролейбусну лінію, додає Дешкант. Ми цього чекали з великим нетерпінням, тому що це дійсно дуже спростить життя багатьом мешканцям. І взагалі оця ділянка за Луговою, вона стане ближчим до нашого мікрорайону. Зараз тут прокладають комунікації і заливають фундамент для встановлення підстанції. Робітник Дмитро Левченко каже, сьогодні планують прокласти 500 метрів кабелю. Прочищаємо котлован, щоб просипати, вкласти, накрити плівку, як потрібно, щоб було видно, що тут лежиться великий кабель. Заплановано прокласти кабель в траншей і засипати, вже, щоб люди могли спокійно вже ходити, підготовити до асфальтування. Директор Вінницької транспортної компанії Михайло Луценко каже, лінія продовжиться від зупинки Лугової до СТО «Вінничина Авто», що на Ватутіна. Сьогодні цей об'єкт нам обійдеться десь в районі 7 мільйонів. 3 мільйони 600 тисяч виведені з місцевого бюджету, будемо говорити, а останні суми це будуть за власний кошт. І таким чином ця станція буде, і вона відповідно дасть продовження цієї лінії, і я думаю, що жителі будуть задоволені. Луценко додає, нову тролейбусну лінію у Тяжилові планують запустити до кінця місяця. Тетяна Щегловська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. 200 тисяч гривень може отримати Гравська Тиманівська садиба, що у Тульчинському районі. Для цього проект по благоустрою має перемогти у бюджеті громадських ініціатив. Голосування розпочнеться з 24 серпня. Поки ж місцеві власними силами рятують палац від руйнування. Більше у сюжеті Олени Карбівської. У дворі Тиманівського палацу – толока. Допоки Людмила Лошак згортає листя, Дарина Дуда стриже кущі самшиту. Жінка навчається на ландшафтного дизайнера. Зараз у декретній відпустці. Намагаюся щось зробити, якусь красоту. Кущі не сформуровані, треба їм дати якусь форму. Микола Бобик обрізає кущі, які ростуть довкола центрального фонтану. Микола 30 років пропрацював у санаторії для хворих на туберкульоз, який раніше розташовувався на цій території. Після закриття залишився охоронцем. Я
більшу половину життя тут проробив, тут вважається моє рідне. Муруємо, щекатуримо, корчі стережемо. Наглядач садиби Олександр Безбах суспільне веде до Альпійської гірки з квітів. Її облаштували за час карантину разом з дружиною та донькою. Каже, це одна з фотозон для туристів. Знаходиться вона біля арки з терасою, що виходила з графської кухні. В літню пору над терасою натягувався тент, виносилися столи, і аристократи обідали, пили чай, відпочивали. Біля гірки – цегла, на якій збереглися ініціали власників палацу. На трикутній цеглині, з якої будували мур довкола садиби, застиг відбиток руки, каже Безбах. А інший – це на цегельному заводі, коли цегла була ще сирою, і там паслися стада кіз, овець, і котрась із кіз чи овець пройшла і нещайно на ступила на цеглину і залишила свій відбиток. Місцеві власними силами намагаються зберегти хоча б те, що залишилося, розповідає Людмила Лошак. Додає, для них це історія села, а от для туристів садибу хочуть перетворити у мистецький центр. Щоб завлікти сюди людей, яким розповісти, треба, звичайно, приділити дуже багато уваги і зусиль. Для реконструкції палацу чи хоча б часткового ремонту потрібні чималі кошти, каже наглядач Олександр Безбах. Виділити їх Тульчинська ОТГ зможе лише після виготовлення проектно-кошторисної документації. Поки такої немає, додає Безбах. Допомогти взялася місцева громадська організація «Керам Арт Місто». Вона подала проект по благоустрою палацу на конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Якщо наберуть достатню для перемоги кількість голосів, отримують 200 тисяч гривень, каже голова організації Роман. Будуть побудовані для туристів цікаві такі альтанки. І, відповідно, на території палацу розташований також фонтан. Також він буде частково реконструйований. Розпочнеться голосування 24 серпня і триватиме до 6 вересня. Віддати свій голос тульчинці зможуть як онлайн на сайті міської ради, так і в приміщенні ради. Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. Це вся інформація на цю годину. Підсумок вівторка у випуску о 20:30. А поки стежте за нами у соцмережах.